Прежде чем начать наш разговор, давайте посмотрим обращение Владимира Зеленского к депутатам, которое появилось в пятницу вечером. Я звертаюсь до українського парламенту. Шановні депутати, сподіваюся, що за 3 тижні, поки ви відпочивали, ви не забули слова депутатської присяги. Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Поки що ви дієте виключно в своїх інтересах. Боїтесь розпуску Ради і затягуєте призначення дати інаугурації. І доки ви трясете за свої мандати, колишній президент Порошенко коїть незворотнє. Він робить активні перестановки у вищому командуванні армії. Намагається пропихнути свого голову Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Призначає суддів Верховного суду, серед яких юристи Рошена, судді Майдану та родичі пана Ківалова. Роздає звання генералів більш ніж 20 особам, серед яких відповідальний за безпеку арсеналів та складів, при якому сталися вибухи у Балаклеї, Ічні, Калинівці та Сватово. Дає звання Героя України голові Служби безпеки України пану Грицаку. Саме тому я звертаюся до Верховної Ради. Найближчого засідання ви повинні призначити дату інаугурації на 19 травня. Цього вимагаю не я. Цього вимагає народ України, в інтересах якого ви присягали діяти. Ви повинні зупинити ці політичні судоми кульгавої качки. Країна потребує нормальної роботи усіх інституцій. Народ не повинен чекати, поки хтось напризначається перед довгою відпусткою. Думайте, будь ласка, не про депутатські ксіви. Думайте про Україну. 19 травня. Голосуйте. Ну, тут, конечно, мы обсудим и тон, да, с которым Владимир Олександрович обращається. А тут не можна говорити, це не тон президента, це тон, дешевого актора. Просто дешевого актора. Більше того, я зараз повернуся трошечки до перше, щодо тексту. Людина взагалі не усвідомлює, хто за що відповідає в країні. Він розказує про масові призначення, які відбуваються, скажімо, в урядовій сфері. Там найбільше відбулося певних призначень і змін, які до президента не мають взагалі жодного відношення. І уряд, я хочу нагадати Зеленському, буде до кінця цього року саме в цьому складі, так само, як і коаліція. Це вже буде наступна, я розумію, в нас тема. Тому щодо цих призначень мови немає. Він абсолютно не знає про те, що насправді уже 3 роки, як призначення суддів, роль президента в них чисто ритуальна, тому що є правило, що коли конституційний певний акт, скажімо, присяга суддів, їх призначення робиться за підписом президента, це піднімає їхній рівень, їхнього імунітету, їхнього значення. І тому, позбавивши президента участі в процесі підбору і встановлення суддів, він автоматично, без права вето, без права своїх пропозицій, затверджує рішення, які зроблені зовсім іншими органами суддівського самоврядування щодо призначення суддів. Зеленський про це не знає. Але тут є інші, і багато інших. Він не знає навіть позиції своїх же ж радників, які сказали, що ряд призначень, які відбулися у військовій сфері, вони абсолютно адекватні. Зокрема, що стосується нового командувача ООС, то той же Шамиль Апашин, який є радником Зеленського, він чітко сказав, що це дуже хороше, дуже правильне призначення, і вони взагалі були б не проти, якби воно відбулося навіть раніше. Стосовно цілого ряду інших питань, ми бачимо 100% некомпетентність. Але сам тон, сам виклик, він привів до кількох речей. Річ перша. Зеленський протиставив себе парламенту в особливо зневажливій формі. Особливо зневажливій, вульгарній, я б сказав. Що це означає? Це означає, що парламент, який завжди був дещо кон'юнктурний, і цей так само не відрізняється, який завжди був готовий піти на підтримку новообраного президента. Згадайте, як відбулося, скажімо, що говорили про Януковича, як його підтримали після його інавгурації. При всіх президентах і Ющенко мав 100% спротив від тої ж самої більшості Кучмівської, як вони всі побігли до
нього. І зараз би відбулося, третина парламенту стояла в черзі, Ну, щоб уже зустрітися. появились симпатики у Зеленского в парламенте, уже там стали даже собирать подписи, там, создавать Все були группы. готові, але зараз після цього, це прямий плювок. Зараз, я бачив людей, скажімо, вже в ефірах, в п'ятницю, зокрема, які 100% під Зеленського себе орієнтували, і які почали говорити, слухайте, з таким тоном, з таким ставленням, я, каже, працював всі ті дні, він проходжувався в Туреччині, він мені щось розказує, вибачте, я не буду з ним працювати. Він поставив себе в умови, коли точно ніхто не проголосує ніякої рішення по інавгурації на якесь там ближче число, його проголосують, напевне, аж на 3 червня, яке є найостаннішою датою можливою. Так само обізвавши президента, який до нього, до речі, відповідь вже була адміністрації президента Порошенка, який сказав, в якій сказано, ми взагалі-то попросили про зустріч для того, щоб передати справи, щоб проконсультувати, щоб вибудувати систему правонаступництва і тому подібне, запросили відразу ж після результатів другого туру. Відповіді ми досі не отримали. Зараз відповідь в цій формі, що, мовляв, хтось там за щось чіпляється, образив цією заявою там про криву качку і тому подібне. Це зрозуміло, що нормальної системи передачі влади, коли Порошенко, його структури, його адміністрація допоможуть, щоб нові, хто там прийдуть від Зеленського, ми поки що не бачимо взагалі людей, які мають приймати владу. Взагалі нема майбутнього голови адміністрації президента, немає секретаря РНБО. Вони отримують порожні кабінети, в яких їх ніхто не буде чекати, їм ніхто нічого не буде передавати. У нас почнеться вакуум влади. Це повна 100% безвідповідальність, яка може означати тільки одне. Або людина абсолютно не розуміє, що відбувається в країні, і це повний колапс. Або другий варіант, він виконує завдання, про які я говорив. Це дестабілізація і, по суті, розвал інститутів влади в Україні. Ми думали, що ми обираємо президента. Ні, вибори були проти Порошенка. Я казав Путін, я казав Азаров, я казав багато інших, Коломойський, інші. Порошенко должен уйти. Все. А там далі хоч трава не рости.